чудовий літній день 6 червня 2014 року одружуються наші прекрасні, наші щасливі, наші молодята Артур і Ірина, ваші оплески. Ми щиро віримо, що вас поєднає молоде подружжя, молода сім'я Ірина і Артур. Запрошуємо вас. Нарешті з'єднайтеся одне з одним щирим подружнім поцілунком. Гірко молодятам! Я хочу, щоб ви ніколи не забували, що ваші батьки не досипали ночей, віддали все своє тепло і навіть шмат свого здоров'я для того, щоб виростити таких прекрасних, таких дорослих вже дітей. Отож, не забувайте завжди дякувати своїм батькам. І завжди пам'ятайте, що вони у вас такі прекрасні. Вони хочуть поділитися своїми звичаями, своїми традиціями. Отож, увага! Оце ж вони вкрутили! Не знаю, куди прийшла. Можна горілочки, горілочки. Мама, як вам джакузі? Наступна номінація – голівудська посмішка. Черних Світлана! Увага! Номінація «Найлегша рука сьогодні, найважча голова завтра» – Григорій Ігор!